Вони займаються всім, чим хочеш, аби не воювати. Так про вихідців з Донбасу думає багато українців. Та чи справедливий такий стереотип? Ми поспілкувалися із корінними донеччанинами, які зараз воюють. Я не приймаю ніякого фашизму в нашій країні, бувшій нашій країні Україні. Жити фашистами в одній країні ми не можемо однозначно. Скажи, що тебе заставило взяти в руки оружие, після чого? Козли прийшли, вони прийшли сюди з оружием, не ми. Они первые пришли к нам. Я пришел защищать свою семью, своих родных, знакомых. Здесь нормальные пацаны, работяги, пацаны, которые не служили никто. Блин. Сейчас на данный момент стоим с оружием. И мы по доброй воле идем. Нас никто не принуждает. В інтернеті не одне схоже відео. Сепаратисти божаться, вони з Донецька. Воюють з фашистами з власної волі. Тож більшість українців впевнені, в українській армії зараз немає східняків. Та все ж це не так. Він насправді величезне зло не тільки для України, але і для Росії. Це втілення всього найгіршого. Це Павло, він з Донецька, говорить українською. В травні переселився з сім'єю до Львова і одразу ж пішов у військкомат. Питання долгу для мене було природним. Ми його зустріли на ротації. Я служу в 24-й бригаді, 4-й батальйон, який розташований зараз на 31-му блокпості, 29-му і село Кримське. А це Володимир із Донецька. Він в Києві на лікуванні. Також воює на нашому боці. Так як у мене не сходили погляди з людьми, які пытались і питаються нас на Донбасі построїти молоді різні государства терористичні, я вирішив, що з ними треба боротися. Це моя країна, которую я люблю. Город Донецк – это мой город, который я тоже люблю. И когда в нем сейчас распоряжаются, они себя там пытаются назвать какими-то ополченцами, а я считаю, что они не ополченцы, они орки самые настоящие. Ну и плюс российская армия. Вы знаете, мне это не нравится. Когда я всю жизнь, я работал в милиции, я всю жизнь боролся с людьми, в руках у которых сейчас находится оружие. Багато років Володимир працював у міліції, і зараз багато його колег по інший бік барикад. На мене виходили представники ГРУ Російської Федерації, ГРУ Генерального штабу Російської Федерації з пропозицією сформувати отряд чек 100-120. Ціль, обіцяли вооружение, фінансування, лично мені обіцяли пару лимонів американських денег. Цель – захватить на двоє суток і удержати обласну адміністрацію. І Володимир, і Павло збираються за кілька днів повертатися на фронт. Можливо, там зустрінуть чоловіка Галини Бузовік, переселенки з Луганщини, яка починає нове життя на Львівщині. Хто должен защищати Україну нашу? А ні, да, ні так. Не може стримати емоцій, бо її чоловік, полковник запасу, спочатку АТО стереже кордон від російських окупантів. Він військовий, не вагався ані дня. А це його родина. Родився в Донбасі, в Донецьку. Тобто в нього не було сумнівів, чи йти, чи не? Абсолютно, абсолютно. Він настільки патріот, нічого, все нормально. Всі вони тепер переселенці, адже у рідному місті їх вважають ворогами. У Володимира конфіскували автомобіль, в його хаті живуть чужі люди. Павлові не один раз погрожували. Від чоловіка Галини відреклись друзі. Точної цифри, скільки вихідців із Донецької і Луганської областей у нашій армії, немає. Їх призивають за місцем реєстрації. Відомо, що найбільше донеччан зареєстровано в Запорізькій, Харківській і Одеських військкоматах. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова.